Називається вона детектив. Детектив? Так. Ну, я знаю. Вам потрібно прочитати слово і знайти в ньому неправильну букву. Так? Але уважно читаємо. Добре? Знайти неправильну букву, закреслити її і написати правильно. Домовились? За слово заочно. Будьте маленькими детективами. І так, беремо зараз ручечку. 1, 2, 3. Угу. Добре. Ваня, читай, будь ласка, перше слово. Так, стоп. Спочатку все давай. Верблюд. Верблюд нам треба. Які будемо буковки м'яти? Ю. Нам треба верблюд. Яку закреслимо букву? Х закреслюємо, правильно. Що пишемо? Верблюд. Д. Верблюд. Пишемо Д. Д. Вот так, смотри. Ось так. Я вмію писати. Д. Верблюд. Угу. І ще в одній букві, також ще одна буква у нас неправильна. Вербрюк. Верблюк. Р. Б. Люд. Нам треба люд. Правильно. Ри закреслюємо і пишемо букву Л. Верблюд. Так. Верблюд нам треба. Яку треба букву написати? Верблюд. Л. Верблюд. Добре, Саш, читай наступне слово. Диван. Яку викреслюємо букву? Ши закреслюємо, а пишемо диван. Диван. Як пишеться, не пам'ятаєте? Ванюш, написав? Диван. Добре, наступне слово. Кирил, а ну читай. Шоколад. У закреслюємо. А яку пишемо? Ага. А яку пишемо? Шоколад. Шоколад. О, шоколад. О пишемо. Ні, О пишемо. Шоколад. Шоколад. Ми ж закреслили У, а пишемо яку? О. Кирил, а ти яку закреслив? І що у нас вийшло? О, уколад. У закреслюємо. Пишемо О, виходить. Шоколад. Вань, наступне слово. Ванюш, наступне слово. Внизу. Слідкуємо. Квіточка. Квіточка. Ні. Квіточка. Нам потрібно квіточка. Яку букву закреслимо? І за Кирил. Що ми зараз робимо? Нам треба квіточка. Закреслюємо И, а пишемо О. Дуже добре. О. Квіточка. Добре. Наступне слово, Саш, читай. Пісня. Пісня. Нам потрібно А закреслюємо, а пишемо Ня. Яку треба букву? Вони у нас вже є. Пісня. Ні. Ванюш, яку букву треба написати? Пісня. Правильно. Пісня. Кирил, наступне слово. Тобі сьогодні все смачне попадається. Читай наступне слово. Морозиво. Яку закреслимо? І?
Дивіться уважно, детективи. Ро. Зиво. С. С закреслюємо, а пишемо букву Мороз. З. Як пишеться з? Пам'ятаєте з? Як троєчка, так? А где тут С? Морозиво. Зиво. Ваню, зверху надписи букву З. Тройку. Наступне слово, Саш. Ха. Ні, зараз стоп. Ванечка, наступне слово. Вань, наступне слово. Ди. Дів. Чи. Ха. Дівчіпка. Дівчина. Дівчинка нам потрібна. Ваня, яку нам треба букву закреслити? Дівчіпка. Дівчинка. Яку закреслюємо? Яку закреслюємо? Дівчіпка. Дивись уважно. Дівчіпка. П закреслюємо, а пишемо яку? Сам думаєш. Дівчіпка. Сейчас Ванда будет. Дівчіпка. Ванда. Яку пишемо? А потом Пишемо треба, Кирил. Дівчіпка. Чи. Нка. Мгм. Добре. Давай. Делай кставан. Свято. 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 Яку закреслимо буковку? Свято. Яка зайва? У нас написано свато, а треба свято. А закреслюємо, а пишемо що? Свято. Я. Та ось у нас я. Свято. Добре, молодці.